Цьогоріч вперше можливо змінити виборчу адресу на місцевих виборах. Це можна зробити ось тут, у міській раді, у відділі Державного реєстру виборців або ж у районних адміністраціях. Також змінити адресу можна онлайн. Така послуга доступна вперше цього року. Для цього потрібно зайти в електронний кабінет на сайті Державного реєстру виборців. Змінити виборчу адресу можна до 10 вересня, розповіла начальниця міського відділу ведення Державного реєстру виборців Ірина Бурда. За її словами, на сьогодні у Тернополі це зробили 284 людини, 238 із них через електронний кабінет і 46 людей у міській раді. А загалом на Тернопільщині виборчу адресу змінили 432 особи. Такі дані громадянської мережі «Опора» з 1 липня по 2 вересня. В області планують відкрити 1182 виборчі дільниці. Частину із них перевірили на доступність для маломобільних людей. Таких виборців в області 67 тисяч. Впродовж липня і серпня виборча омбудсменка Ольга Мазаєва об'їздила 25 дільниць Тернопільщини. Їх для перевірки обирали представники «Опори» у Києві. На той момент жодна із дільниць не відповідала вимогам, каже Ольга Мазаєва. Ну, я знаю, що перенесли, вже дві дільниці перенесено в більш пристосовані місця в місті Тернополі. Обладнується пандусами, певна кількість дільниць вже обладнано. Ну, я сподіваюся, що до 10 жовтня, ну, я подивлюся по звіту, по результату, по запиту, що вже зроблено. Думаю, що якщо коронавірус дозволить, ми зустрінемося особисто вже також з відповідними спеціалістами міської ради. Якщо ні, то будемо вже писати знову запити, пропозиції, прохання змінити ситуацію, де це можливо ще змінити. За словами координаторки спостереження «Опори» Ольги Галушки, реєструватися на місцеві вибори кандидати зможуть з 15 вересня. І вже на наступний день після реєстрації кандидати мають право агітації. До цього часу ми не можемо казати, що це їхня агітація, тому що кандидатів ще немає, виборчий процес ще не розпочався, суб'єкти не зареєстровані і нам до кінця невідомо, чи вони будуть кандидатами, чи не будуть, чи вони будуть подавати документи для реєстрації і чи їх взагалі територіальні виборчі комісії зареєструють. Ольга Галушка каже, на сьогодні на Тернопільщині уже сформували обласну, районні та міські територіальні виборчі комісії. За її словами, близько 8% складу членів комісій працювали на виборах раніше, а серед керівного складу комісій досвід на виборах є у 15%. Також, каже Ольга Галушка, у штаті 13 із 22 комісій немає жодного члена, який раніше б працював на виборах. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.